вирішили організувати історичну реконструкцію на Бузі, щоб не тільки утворити символічний ланцюг єдності, а ось стрішки хмельничанам, гостям свята, тим, хто долучиться як учасники, відтворити ці події історичної давнини, щоб типу людство, навіть не людство, мешканці міста пам'ятали трішечки нашу історію, а не просто знали, що от є така дата, прийшов з прапором, взявся за руки, бо так потрібно.